що ви, знаєте, я все кажу, що я воліла би жити була тоді. І навіть тому ще довоєнному, тому вже йде, ну, як саме місто, знаєте, відносини. Ну, спокійно, ну, то ж кілька тисяч населення було, ну, щось під 400 тисяч, чи якось так, більш-менш. То зовсім, знаєте, то, а то сьогодні на вулицю тяжко вийти від тих всіх, купа тих аут і людей. А він, знаєте, не надається на такі великі численні населення. Тоді все, очевидно, що було все спокійніше. Тих, що спокійніше. Навіть і Тривай людський, я собі нагадую, на високий замок їхав Тривай. А потім, а назад, знаєте, то було вагони одні, чи один вагон, але мав мотор і спереду, і чи з двох боків. І він заїжджав на високий замок. Тоді той пан водій виходив з того, чи на той, переходив на наступний, чи на той, на другий бік. І включав і їхав назад. Ото я запам'ятала. Mm. Так. Ну і взагалі на ті, там, той високий замок. Він, знаєте, там колись не треба було лізти аж там на той сам, як ми назвали, купеч, а там можна було ходити тут, як вийшли назад, чи до самого вже того парку, так? Видно було Львів. Видно було Львів. Ми собі ходили довкола, а сьогодні там нічого не видно. Чому? Тому що кущі, дерево позаростали і все, і заслонили. Ото я кажу, і ми там, я там виросла, можна сказати, на балах, як ми назвали, і на високому замку, бо ми там мешкали близько. Отак, то я пам'ятаю, що то було, не, як вам сказати, якось інакше, спокійно.